1 мільйон за 1 місяць. Донать на реп для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому ютубі. Триває спеціальний ефір на хвилях Радіо НВ, триває він на нашій ютуб-сторінці, на нашій, там на цій соцмережі, друзі, ви можете заходити, питати нас щось, або наших, радше, спікерів ефіру, ставити свої запитання, долучатися фактично таким чином до бесіди. Мене нагадує звати Василь Пихньо, і ми продовжуємо спілкування. Я почну з озвучення цієї приємної події, про те, що президент Зеленський оголосив, що США виділили для України 7,9 мільярдів доларів оборонної підтримки та запровадили санкції проти Російської Федерації. Було, як там кажуть в народі, нещастя нам допомогло те, що в Сполучених Штатах згорає велика кількість грошей, там 6 до 6 мільярдів доларів по програмі президентського вилучення, і закінчується фінансовий рік у Сполучених Штатах Америки. Відтак президент Байден змушений був ось такий великий пакет допомоги одномоментно виділити. Як йдеться у заяві президента нашого українського про те, що це буде нова від штатів система ППО Patriot, інші засоби перехоплення ворожих ракет, ворожих шахедів, це будуть безпілотники, це буде надання допомоги фінансової для нашого оборонного сектору. Це, в принципі, це дуже хороші новини, але, знаєте, ну, я дуже вже скептично, спокійно ставлюся до будь-яких таких подібних анонсів, допоки, як то кажуть, от ти не відчує наш боєць на фронті цього всього, доти, напевно, в ейфорію якусь глибоко впадати не потрібно. Власне, з бійцями з фронту. Далі говоримо. Юрій Федоренко до нас долучається, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої штурмової бригади. Пане Юрію, мої вітання вам. Слава Україні! Героям слава! Розпочну, напевно, що з оцінки фронту, з того, тієї ділянки, де перебуваєте ви, де перебуває 92-га штурмова бригада, це північ Харківщини. Ви в числі інших підрозділів приймали перший цей удар російського наступу ще з травня. От сьогодні маємо кінець вересня і маємо, ну, чи не єдині саме по харківському напрямку, по цій ділянці фронту, позитивні, так би мовити, новини. Всюди, наче росіяни просуваються, так, мають свої успіхи. А тут нас нещодавно головне управління розвідки повідомило про те, що Вовчанську зуміло розчистити, звільнити 30 будівель Вовчанського агрегатного заводу. І дуже хочеться цю новину сприймати як початок звільнення півночі Харківщини. Чи варто її саме так усвідомлювати, скажімо так, пане Юрію? За моїм переконанням, ми в першу чергу маємо думати про те, що є на поточний момент елементом перемоги. Елементом перемоги є не втрачати те, що ми вже маємо, ті оборонні рубежі, на яких ми стоїмо. І об'єктивно, якщо казати про Харківщину, саме відтину глибокого Вовчанська, противник дуже наполегливо стартунув, але зустрів шалений супротив від сил оборони. Як наслідок, за останні 2,5 місяці жодних тактичних успіхів на полі бою противник не мав. Його вдалося суттєво призупинити. Ударно-штурмовий потенціал противника як був зруйнований і знищений силами оборони, так і свою роль зіграла Курська операція, яка відтягнула певну частину сил, засобів і резервів противника. Тому можна зараз певністю сказати, що ініціатива повною мірою, як на відтинку Глибокого, так і Вовчанська, перебуває в руках сил оборони. І, як ви розумієте, ми перебуваємо в активній обороні, тобто формуємо передумову для того, щоб подальшого можна було вибивати противника з тих позицій, які він займає. І періодично, складними операціями, але проведення таких заходів вдається реалізувати достатньо міцно і, як наслідок, отримувати деокупацію клаптика нашої землі чи конкретної важливої території з точки зору як оборонних, так і наступальних спроможностей сил оборони. Підрозділ, зокрема, виконує завдання і на відтинку Куп'янська. Тут ситуація дещо інша. За останній період противник мав тактичні успіхи. І маю вам сказати, що це є один з складних напрямків, який важливий, пріоритетний для противника. Чому? Тут додатково ще є межа з Луганською областю. І за моїм переконанням, противник бачить собі за необхідне зробити певну буферну зону. Тому вони пруть, незважаючи на втрати ні живої сили, ні техніки, до лівобережного Оскілу з цілею зайняття плацдарма і в подальшому розширення і заходу на Куп'янську з Лозової. Але останні днів 12 за рахунок посилення об'єднаної роботи сил оборони суттєво вдалося призупинити просування противника. Як почалося сьогодні ранок для тих підрозділів, які боронять Куп'янщину. Буде точно озвучена інформація компетентними органами ОТУ, ОСУ,
відповідно Генеральним штабом. Але сьогодні орієнтовно близько 50 одиниць легкоброньованої броньованої техніки вчиняли масовані ударні штурмові дії на відтинку ряду бригад, які тримають тут оборону. Як наслідок, противник втратив 1/3 техніки точно, втрати противника уточнюються. Живу силу і успіху на відтинку нема. Вдалося вистояти, і я певний в тому, що і вдасться в майбутньому. На завершення скажу, що незважаючи на всі проблемні питання, які є, як по бойовій частині, так і по забезпеченню, і по інших, сили оборони достатньо міцно прогресують. Зокрема, наряду з Збройними силами України, іншими структурними підрозділами, Національна гвардія України, не буду називати конкретно підрозділ, щоб не розкривати ніякі дані, але та бригада, з якою ми працюємо, дай Бог їм здоров'я, високопрофесійні, вмотивовані і вміють діяти взаємодії, що і дає результати, як і інші представники сил оборони. Це і десантники, і ті хлопці, і дівчата, яких ми безмежно поважаємо. Юрію, я уточню тоді щодо Куп'янської ділянки. А от ви кажете, що 50 одиниць фактично сьогодні так рано стартував на Куп'янщині. Це йдеться про район ось цієї такої кишки загрозливої, яка виглядає на карті росіян в районі населеного пункту Піщани, де окупанти прагнуть розрізати наш український плацдарм на лівобережжі річки Осколу. Правильно? Абсолютно. Зараз говорю саме про цей напрямок, і для них принципово важливо зараз дійти до річки Осків, втягнутися в житлову забудову приватного сектору, з підвалів противника надзвичайно складно вибивати, і потім розширюватися, зокрема, з виходом до Куп'янського зловога. Але так чи інакше, я переконаний в тому, що силам оборони вдасться стабілізувати ситуацію. Після відбиття сьогоднішніх штурмів, в нас з усіх вчора в день закінчився, як командирів, так і особового складу, о 23:45, а почався о 12:30 ночі, 00:30. Тобто сьогодні на сон була всього одна година, але і результат достатньо суттєвий на полі бою. Противник буде продовжувати штурмувати, має, на жаль, сили і засоби, але і супротив отримує більш ніж надійний і потужний. Виходить, навіть менше, ніж година. 45 хвилин було сьогодні. А, 45 хвилин, так. Вибачте, трошки голова туманна. Юрію, це, до речі, я дуже вам дякую за те, що ви зуміли навіть в таких туманних умовах, так би мовити, до нас долучитися до ефіру, щоб це пояснити. Тому що, направду, викликає перестороги те, що відбувається на лівобережжі Куп'янщини, на лівобережжі Осколу на Куп'янському напрямку. Адже таке, знаєте, дуже просте, начебто, запитання народне. Чого не вдається зупинити росіян? От за рахунок чого? Ми чуємо постійно там проблеми. У нас є проблеми там з управлінням, хтось каже. Інші кажуть, в нас є реально недостача особового складу. Водночас ми постійно наче прогресуємо. Дрони з'являються, ударні дрони, бомбери, ті ж самі FPV. І здається, що по FPV зараз є на кожного піхотинця. Я про це буквально в попередні півгодини ефіру говорив, і от зараз продовжую. Здається, що по FPV є на кожного піхотинця з обох сторін. Але якось от все рівно росіяни лізуть, попри свої втрати, так, але вони лізуть. І це зробить таке, знаєте, от відчуття в людей, що їх неможливо зупинити. Все, про що ви сказали, має місце бути в усіх аспектах. Але основа – це безмежна жива кількість, як противник називає, махри, тобто піхоти, на яку є лайливе слово, не можу зараз швидко замінити. Скажімо так, де працює надійна міцна система примусу, за яку передумову, що для російського окупанта краще пустити собі кулю в голову після отримання несуттєвого поранення, ніж повернутися до своїх, не виконавши бойову задачу. Тому в них дорога тільки вперед. Не можна сказати, що противник настільки мотивований. В них просто іншого вибору немає від їхніх же представників, які контролюють виконання бойових завдань. Система примусу в російських окупаційних військах працює дуже-дуже міцно. Відповідно, там, де противник не може отримати успіху за рахунок застосування авіації, легкоброньованої, броньованої техніки, високоманеврної, противник дається до тактики прожимання живою силою. Жива сила противника – це на поточний момент той ресурс, який є швидко відновлюваним і швидко поповнюваним. Плюс додатково, що зробив противник з того, що я можу зафіксувати? Якщо раніше ланка командир роти, командир батальйону для противника – це були розхідники, і вони згідно статутів російських окупаційних військ
перебували на тій відстані від лінії бойового зіткнення, як це було визначено ще з радянських часів, що обумовлено розгортанням польового зв'язку тапіками. Так? Значна кількість цих військових була ліквідована силовою оборони. Відповідно, у них не було пам'яті про ті події, які відбувалися на полі бою, бо приходило молоде поповнення як солдатського, сержантського складу, так і офіцерського. Станом на сьогоднішній день противник діє по-іншому. Вони намагаються берегти своїх командирів, рот батальйонів. З живої сили безмежна кількість на поточний момент, яку вони можуть готувати, вони можуть поповнити втрати. І противник робить так. Рота на одному відтинку. Раз вони поклали всю роту, помітили собі, що пішло не так, як діяли сили оборони. Наступну роту раз поклали, ага, ще замітки. На третій раз вже той командир, якого зараз російські окупаційні війська почали стримувати, щоб його відразу не ліквідували, він уже розуміє, як будуть діяти сили оборони. І вони намагаються обходити наші тактики протидії. Як ви бачите, при тих силах і засобах, які противник застосовує, успіхи його на полі бою, вони об'єктивно не суттєві, тому що неспівмірна кількість сил і засобів. Але так чи інакше, противник намагається вдосконалюватись, модернізуватися, робити висновки з помилок. І за моїм переконанням, до середини грудня вони будуть атакувати і наступати достатньо жваво по всім напрямках. Чого до середини грудня буде зрозуміло політичний вектор Сполучених Штатів Америки, коли закінчиться в них політична турбулентність, пов'язана з виборами. Тобто чогось такого типу, як вплив погоди найближчим часом, зникнення Зеленки, це не буде впливати на противника, за вашим переконанням? Їхня піхота повзе в будь-яку погоду. Об'єктивно, давайте згадаємо Бахмут, Хромова, погодні умови, які тоді були, коли ти зранку заходиш, в тебе отак по груди снігу, потім ти заходиш, після виходиш, вірніше, ввечері, з позиції в тебе по пах води, що розтало. І в цей час противник продовжував ударно-штурмові дії на той час вагнерами. Тобто жива сила так чи інакше буде лізти вперед. Звітно, це буде впливати на доставку боєприпасів, логістику і багато чи іншого, але роздоріжжя не вплине на те, що противник втратить спроможності активно вести наступальні дії. Нагадую, товариство, що ми спілкуємося з Юрієм Федоренком, командиром батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» у складі 92-ї окремої штурмової бригади, яка, як виконує, от ми вже чули зі слів Юрія, його підрозділ виконує задачі, що на північно-харківському напрямку, що на куп'янському напрямку, там, де є така неприємна кишка, ну, цю кишку, правда, на фронті жартівливо-нежартівливо наші бійці називають дещо інакше, правда, це слово не дуже гречно використовувати в ефірі, але от така собі, скажімо так, ковбаса, яка там розтягнулася, і от росіяни цією ковбасою намагаються нам загрожувати. Ви знаєте, Юрій, я паралельно сьогодні от буквально перед ефіром дивився кадри, росіяни самі постали ці кадри, як виглядає Вовчанськ, як вони продовжують скидати туди 1500 каби вагою, саме такою шалено великою, і як вони знищили місто. В мене склалося таке враження, просто на фоні навіть тих погроз вчорашніх Путіна щодо зміни стратегії, доктрини застосування ядерної зброї, що в принципі Росії не потрібна ядерна зброя для того, щоб перетворювати от наші прифронтові території на пустелю. І протидії поки що, ну, можливо, щось змінить пакет допомоги, про який я озвучував на початку нашої бесіди, але поки що протидії цьому немає. Яка в нас ситуація зараз на ваших ділянках і північних, загалом Харківщина, скажімо так, по кабах, тому що кадри Звучанська, ну, вони неприємно вражають. Після Курської операції інтенсивність знизилася об'єктивно. Застосування як на Вовчанську, так і на відтинку глибок. Але противник застосовує каби на середньому рівні інтенсивності, закидує і в саме місто Харків, і по прифронтових селах. Точно так само, як рівняє Вовчанськ. І що важливо, от Куп'янщина, вона певним чином особлива, тому що цю всю територію в 22-му році ми деокупували. Знаємо кожну посадку, кожну доріжку, і стільки хлопців віддало своє здоров'я для того, щоб ця територія була нашою. Противник хаотично знищує вулицю за вулицею керованими авіабомбами, і на Куп'янську відтинку це набагато більш високоінтенсивно, ніж на інших Харківській області. Як можна протидіяти? Частину завдань, домашнього завдання, скажімо так, Україна виконала. Ми протягом 23-го року змогли виготовити, наростити в кількості, навчити особовий склад і застосовувати дальнобійні безпілотні системи по території Російської Федерації, які дають можливості нам вибивати як мінімум склади з боєприпасами і інші військові об'єкти.
Але якщо ми кажемо про авіацію, в першу чергу це дальнобійна зброя наших партнерів, яка мала б застосовуватись по аеродромах ближнього базування, по летовищах ближнього базування. І як наслідок максимально змусити мігрувати ворожу авіацію, це саме призведе до зниження інтенсивності застосування її по території України і старання наших населених пунктів з лиця землі. Відповідно, про це дипломати кажуть на всіх рівнях. Є скептики, які не вірять, що це такі дозволи будуть надані. Моя особиста думка. Нам дадуть ці дозволи. Я б неймовірно хотів би, це моє особисте бажання, щоб це відбулося до виборів в Сполучених Штатах. Але може так бути, що це відбудеться вже після виборів. Кожна хвилина зволікання, вона є конче негативною для України, але є як є. Після отримання дозволів на застосування високоточки, ворожа авіація буде працювати набагато менш інтенсивно. Я, знаєте, на завершення нашої бесіди вчора побачив фото з безпілотника від командира підрозділу теж ударних безпілотних комплексів 129-ї, якщо не помиляюся, бригади ТРО Миколи Колесника. Вони, наскільки я знаю, працювали раніше на південному запорізькому напрямку. І так вийшло, що от в фокусі їхнього дрона опинився російський літак. Здається, це був 125-й штурмовик. І ось наш боєць написав: «Ех, такі ворожі цілі ми ще збивати не можемо, поки що не можемо. Це не орлани, не зала чи суперкам, щоб збивати літаки безпосередньо прямо дронами». Але я так розумію, що, ну, скажімо так, рух в цьому напрямку теж теоретично можливий. Ще донедавна ніхто не вірив в те, що можна дрони збивати іншими дронами. Така зенітна технологія, скажімо так. Це такий просто цікавий момент. А я от в цьому контексті на завершення хотів вам поставити таке запитання, Юрію. Сам факт того, що ми заявляємо про якісь нові технології, ну от як, наприклад, зенітні дрони, або як дрони-дракони, котрі поливають посадки вогнем, або ще якісь нові технології з'являються у нас, і ми про них говоримо публічно. Багато людей кажуть: ну, а нащо це робити? Ну, нащо ви це робите, якщо ви даєте ворогу перевагу, і він швидко може скопіювати, наростити цю історію? От ви маєте пояснення? Що стосується взагалі висвітлення роботи тактик сил оборони, а також, відповідно, тої техніки, яку ми застосовуємо, я вважаю, що має бути жорстка інформаційна профілактична кампанія. Наведу на конкретному прикладі. Першу публікацію про збиття ворожих безпілотників батальйон «Ахілес» зробив, якщо мені не зражує пам'ять, позавчора. Хоча безпілотники противника ми збиваємо більше, ніж півроку. Чому ми зробили саме зараз цю публікацію? Достатньо просто. Ми звітуємо перед тими людьми, які допомагають нам засобами. І водночас це вже ні для кого, на жаль, не є таємницею. Але майже півроку тримався інформаційний фон тиші. І противник не міг зрозуміти, що у нього прилітає. Скажу більше, що на сьогоднішній день ми застосовуємо ряд технологій, зокрема по території Російської Федерації, які дають можливості вибивати нам дуже важливі категорії цілей противника, пріоритетно важливі для їхньої оборони. Але ми ці результати роботи не показуємо. І вони вийдуть в загальний простір тоді, коли ця вже тема буде піднята і буде обізнаний противник, що в нього конкретно прилітає. Тому на свого рівня ми перетримуємося інформаційних компаній і дотримання безпеки для особового складу. Що я маю на увазі? Деякі відео ви бачите з запізненням. Чому? Тому що з тої чи іншої позиції наші пілоти вже не працюють, і після ознайомлення з ними ворогом, який може орієнтовно прив'язатися до місця, по відео і так далі, ця інформація для нього не буде становити ніякої цікавих даних, так? І не може нашкодити нашому особовому складу. Що стосується Дракаріса, це виглядає феєрично, але цих боєприпасів противника в рази більше, ніж у нас. Просто їм бракувало клепки додуматися до такого застосування. Як наслідок, противник вже на окремих мітингах почав застосовувати проти нас ту ж саму тактику. Тому дійсно, що стосується інформаційних компаній, вони мають бути виважені. І ті підрозділи, де є притомні командири і загально вилаштування інформаційна політика, вони подають інформацію ту, яку можна об'єктивно. Решта, переважно, це експерти, які не долучені до військової справи, а спостерігають ззовні, вивалюють те і ті технічні рішення, які категорично не можна було б розкривати для ворога. Тому в цьому є проблема, але так чи інакше намагаємось з нею боротися, протидіяти кожен на своєму рівні.
Гаразд, дякую вам. Дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Після 45 хвилин сну, як от розповідав Юрій Федоренко, відбиття атак, так сталося, що довелося лише 45 хвилин сьогодні відпочити вночі йому та його підрозділу, і далі приступити до відбиття атак. До 50 одиниць на Куп'янському напрямку сьогодні окупанти застосували, десь приблизно третину з яких вдалося нашим силам оборони знищити, залишивши там на полі бою. Це був Юрій Федоренко, командир батальйону ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.